Постраждалий унаслідок падіння тополі залишається в стабільно тяжкому стані. У чоловіка складна черепомозкова травма та чисельні перелами. У реанімації він опинився у п'ятницю, коли відпочивав на пляжі Старого Салтова разом з матір'ю та дружиною. Під час негоди на них впала тополя. Олег того дня знаходився неподалік, побачив, як сталося лихо, і одразу кинувся на допомогу. Спочатку сподівався, що нічого страшного. Во время бігу розумію, що люди просто мовчать. Вот это немножко насторожило сразу, что, ну, обычно там женщина закричала, да, там мужчина там, может, начал бы матюкаться там или ругаться. А так тишина. Старша жінка загинула на місці, а молодша за день померла в лікарні. Поліція кваліфікувала справу як нещасний випадок. Фахівці, в свою чергу, стверджують, під час негоди знаходитися біля великих дерев дуже небезпечно. Тополя – це одне з унікальних дерев, яке може під час сильного вітру навіть дістатися землі, зігнутися і потім повернутися і рости багато років. А може і зламатися, бо шквальні вітри, сильні буревії, які все частіше сьогодні відбуваються в Україні і в Європі, це пов'язано зі змінами клімату, ну, є, вони можуть вирвати і виривають інколи навіть стовпи електропередачі. Чимало клопоту сильний вітер наробив і в Харкові. На вулиці Миру раптове падіння дерева зупинило рух легковика Subaru Forester. Водій каже, ледве встиг загальмувати. Все в порядку? Ну, ви ж бачите, який порядок. На рівному місці. А що, як відбувало? Та от їхав по прямій, дерево прямо на машину. В автівці, окрім водія, перебувала ще одна людина. Усе закінчилося переляком, ніхто не постраждав. Проте машина ремонту таки потребує. У подібних випадках юристи радять не зволікати та відстоювати свої права. Перше – це викликати поліцію, зафіксувати факт падіння. По-друге, викликати представника балансоутримувача тої організації, яка утримує зазначену територію. Обов'язково провести оцінку пошкодження транспортного засобу. Обов'язково викликати представника цієї ж балансоутримуючої організації. І вже після отримання звіту про вартість відновленого ремонту звертатися до балансоутримувача. Якщо ж така організація добровільно не відшкодовує збитки, тоді вже звертатися до суду. Юрист каже, таким чином водії цьогоріч вже отримали компенсації за ремонт понівечених автівок. Світлана Гічиніна, Дмитро Герасимов, медіагрупа «Об'єктив».